Нашій програмі виповнився один рік. Отож, сьогодні ми пропонуємо вам рейтинг шахрайств, які стали найрозповсюдженішими у нас в регіоні за минулий рік. Лише уявіть, в Україні щороку реєструють майже 2 мільйони втрачених паспортів. А скільки ще іменних посвідчень та документів забувають у транспорті чи крадуть, навіть уявити важко. Потім за цими документами злочинці провертають фінансові афери, беруть кредити, продають чужі квартири, відкривають нові підприємства. А інколи банально заробляють на нас гроші. Ну, зазвичай, що я скажу, що стосовно документів, то люди досить рідко звертаються, пишуть офіційні заяви, намагаються вирішити ситуацію якимось іншим чином. Але є такі факти, і причому тут теж дуже легко стати жертвою шахраїв, тому що людина, яка вам телефонує, це не означає, що у неї є ці документи. Швидше за все, це десь 99% зі 100, що у цієї людини немає документів. Ну, просто у нас як діють потерпілі? Вони через соціальні мережі звертаються, через знайомих, там оголошення вішають, що загубив документи, прохання повернути так, за винагороду. Для шахраїв це вже просто на рівному місці можливість заробити кошти, тому що вони телефонують і починають натякати, що я вам принесу. Ну, найкраще це перевірити таким чином. Будь ласка, скиньте мені там принаймні фото на телефон чи в соціальній мережі. Я хочу переконати, що це мої документи. Одразу видно шахраїв, тому що вони будь-яким чином там намагаються цього уникнути, пояснюють тільки при особистій зустрічі. Якщо ви вже бачите таку ситуацію, назначайте зустріч, беріть працівників поліції і йдіть вирішувати питання з цими шахраями, тому що шахраї мають бути в будь-якому випадку покарані. Ви ще не чули про грошову реформу? Ні? А ось шахраї знають про неї все. Шахраї не зупиняються ані перед чим. Уявіть, вони не соромляться набивати свої кишені навіть копійчинами і так збіднілих бабусь та дідусів. Грошова реформа – вид шахрайства, який входить до топ-рейтингу найрозповсюдженіших не лише в області, а й цілої країни. Жертви такого виду шахрайства – самотні літні люди. Зловмисники представляються працівниками соціального захисту. Розповідають, що у державі проводиться грошова реформа. Гроші, що тепер перебувають у обігу, скоро стануть недійсними, і їх необхідно обміняти на нові. Добре розуміючи психіку стареньких, соцпрацівники говорять впевнено та переконливо, і літні люди віддають їм свої заощадження для обміну. Перед тим, як вступати у контакти з громадянами, які представляються працівниками соціальних служб, благодійних фондів, потрібно переконатися у правдивості їх слів та вимагати показати документ, що засвідчує їх особу, запитати телефон їх керівника і подзвонити йому. Нікому не показуйте, де зберігаєте гроші. Я би хотіла звернутися до мешканців нашої області і сказати, якщо вам дають якусь пораду і обіцяють вам щось пов'язане з грошовими надходженнями, надбавками, виплатами будь-які, ну, в першу чергу, у вас не мають брати жодних документів. До вас має прийти той соціальний працівник, який вас обслуговує. Особисто людина, яку ви знаєте, і яка несе відповідальність за те, щоб надати вам допомогу в оформленні документів, в роз'ясненні вам нового законодавства і допомогти отримати той вид нової соціальної допомоги, на яку ви маєте претендувати. Якщо це не людина соціального віку, то будь-яку пропозицію, яку ви почули нібито від працівників соціальної сфери, ви можете з'ясувати в будь-який день в телефонному режимі, зателефонувавши в управління праці та соціального захисту населення за своїм місцем проживання. Шахраї роблять гроші навіть з повітря. Достатньо лише мати при собі викрутку, автівку без догляду, папірець та кулькову ручку. Сьогодні ми розкажемо про абсолютно нову шахрайську схему, на гачок якої слідом за столичними автовласниками стали потрапляти й жителі Хмельниччини. Мали ми навіть такий резонансний факт, коли
молодики десь викрали кілька сотень номерів, якщо так взяти там за весь період їхньої діяльності, і повертали вони їх власникам за символічну суму. Слід сказати, що теж от сума, призначена викрадачами, теж відіграє роль, тому що людина, вартість автомобіля якої там досить така солідна, за 100-200-300 гривень не буде ходити, писати заяви, витрачати час. І вони призначали у записочках таку досить символічну суму, там 200-300 гривень, поверну номери, там-то, там-то. Люди сплачували, але якщо взяти, порахувати усі ті випадки, яких вони викрадали номери, то врешті-решт виходить теж у них така солідна сума набирається, бо автомобілів було досить багато. Тому потрібно також звертатися до правоохоронних органів. Тому що швидше за все, що якщо почали з'являтися ось такі ситуації, то це діє серійний шахрай. Ну, як на мене, перш за все потрібно звернутися до поліції, написати заяву, оформити. Поліція якби належним чином оформить і почне реагувати. Надалі потрібно отримати від них довідку про закриття цього провадження відкритого. Якщо вони зможуть знайти, звичайно, вони повернуть посвідчення водія власнику, то нікуди вже йти не потрібно. Все ж таки, заздалегідь, якби знайти його важко. Після цього потрібно звернутися в сервісний центр, в будь-який сервісний центр. Ми працюємо за принципом єдиного вікна. Звернутися з цією довідкою, з медичною довідкою, з паспортом і кодом громадянина України, ідентифікаційним кодом, для отримання дубліката посвідчення. Після наданого пояснення в сервісному центрі наші працівники зможуть видати вам дублікат. Заплатити гроші за обіцянку, що вас працевлаштують за кордоном, і лишитись без коштів та роботи – такі конфлікти нині не рідкість. Усі обов'язки сторін мають бути до дрібниць прописані на папері, особливо зараз, коли в країні нелегка ситуація. Робота за кордоном багатьом здається ідеальним варіантом. Маляр у Польщу, няня в Італію, швачка в Литву. За сприяння в працевлаштуванні фірми беруть чималі гроші. Часом суми сягають 700 євро з людини. Потім, як пощастить, може бути, що від компанії, яка багато обіцяла, наступного дня лишиться хіба порожній офіс і згадки сусідів. І це ще не найгірший варіант. Україна займає лідируюче місце по постачанню трудових ресурсів України-ЄС. За останні роки показники виїзду на роботу за кордон громадян України виріс у рази. Ситуація пов'язана з рядом існуючих подій – воєнні, економічні, політичні, які є на даний час в державі. Працевлаштування саме за кордоном, ось по цих оголошеннях, які можна дуже часто побачити на першому ліпшому стовпі, може бути небезпечним і мати дуже жахливі наслідки. Якщо вас ошукали тут, це одна справа. Як кажуть, дома стіни допомагають. Але коли людина вже виїжджає за кордон, з нею може статися що завгодно. Тому, якщо людина їде за неперевіреною інформацією, звертається до фірми, яка мало популярна на ринку, недавно з'явилася на ринку праці. Якщо у неї є мінімум інформації, є ризик, що той, хто виїжджає працевлаштовуватися за кордон, може не просто бути ошуканий, а може потратити у трудове рабство, у сексуальне рабство. Раніше ми мали такий досвід, коли молодих дівчат під приводом працевлаштування за кордоном продавали у борделі у ті ж самі Туреччині, була досить гучна на Хмельниччині справа, коли спільники, один з яких був з Хмельниччини, один з Туреччини, вивозили туди молодих дівчат і змушували їх займатися проституцією. Тому це можуть бути дуже жахливі наслідки. Якщо людина вже вирішила працевлаштуватися за кордоном, потрібно ставитись до цього дуже обачно, обережно, перевіряти усю інформацію і збирати максимум інформації, яка тільки може бути. Фахівці у сфері протидії торгівлі людьми навіть склали прості правила протидії шахраям у сфері працевлаштування за кордоном. Нікому і ні за яких обставин не передавайте, а тим більше віддавайте свій паспорт. Оформлюйте документи на роботу тільки на території України відповідно до чинного законодавства.
чітко усвідомлюйте, в яку країну ви їдете працювати, на який термін, посаду та інші умови праці. Все має бути чітко прописано в документі. Приїхавши в чужу країну на 3 місяці і більше, відразу встаньте на облік в посольство України. Це безкоштовно і може стати в нагоді. Якщо відбудеться щось непередбачуване, наприклад, військові конфлікти або стихійні лиха, тримайте при собі квитанцію про оплату послуг посередника з вказаною в ній сплаченою сумою та копію закордонного паспорта, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду. Якщо оригінали втратите, копії на руках для поліції та посольства краще, ніж голі заяви на відновлення. Шахрайські схеми і надалі розповідатимуть вам про тих, хто намагається на нас з вами заробити гроші. І пам'ятайте, шахраї поруч!